хто сьогодні дивиться разом з нами це звернення від першої львівської громади. І сьогодні я нарешті знайшов декілька хвилин, щоб не в автомобілі, а щоб поспілкуватися, пройтися буквально декілька хвилин з вами. І, звичайно, хочу говорити про наболіле, про те, що найбільш зараз хвилює мене, нашу країну. Знаєте, хтось робить вигляд, що нічого не відбувається, говорить або намагається говорити про якісь інші речі. Але для мене це важко і навіть неможливо. Тим більше Слово Боже завжди закликає нас бути на часі, бути людьми, які говорять про те, що хвилює нас, наше суспільство. І тому сьогодні, знаєте, скажу про наступне. Читаю багато постів і багато хто звертається і каже, вам ж хочуть допомогти, заспокоїтеся. І або говорять взагалі, як нам поводитись тут правильно в Україні. І кажуть, що потрібно робити. І все це мудре кажуть люди, які тут не живуть. Друзі, краще виконуйте Божу роботу, аніж розказувати нам, як жити. Проповідуйте Слово Боже і нам, і іншим. Але це буде набагато ефективніше, ніж просто нам по пунктам розписати, що робити. Ми, як церква в Україні, як кожен з нас особисто, переживаємо війну. І кожен знаходиться на тому фронті, де Бог нас поставив. Я, як пастор, служитель, проповідую, допомагаю, лікую, роблю все, що можу, що в моїх силах. Але при тому всьому це дуже і дуже важливо. Знаєте, в другому посланні до Тимофія, в 4 розділі, апостол Павло, там з 2 вірша починаючи, пише, що ти, як воїн Ісуса Христа, терплячи лихо, роби все, що від тебе вимагається. Проповідуй слово вчасно, невчасно, докоряй, навчай. Але далі він при тому говорить, що прийде час, і будуть люди, які не будуть триматись здорової науки. Вони виберуть собі вчителів за своїм слухом, за своїми бажаннями, і будуть їх слухати. Тому, друзі, найперше – це істина Божа. Про неї мовчати не можна. А істина Божа є наступною, що Бог говорить, кожен, хто прийде з мечем, від меча помре. Ми не йшли ні на чию землю, ні на кого не нападали. Ми живемо на своїй землі. Тому, будь ласка, якщо ви маєте друзів в країні, в Росії, в Білорусі, скажіть їм про це. Хай зупиняться, хай зупиняють народ, своє керівництво, хай кажуть їм правду. Не нам потрібно розказувати правду, які ми. Розкажіть правду своєму керівництву, своїм друзям, в своїх церквах розкажіть правду. І це буде набагато правильніше. А ми робимо наступне. Ми проповідуємо слово, розказуючи про вічне життя, про справжнє спасіння, яке в Ісусі Христі. При тому ми кормимо тих, які мають потребу. Ми допомагаємо тим, хто не має де переночувати, даючи їм притулок. Так, може скромно, але робимо це. Також ми робимо все, що залежить від нас, для того, щоб наша країна була вільною, і ми далі могли служити Господу. Тому в цьому дні нехай добрий Господь благословить вас, друзі. Нехай Він вас потішить, нехай Він вас наповнить. І нехай Його любов, нехай Його милосердя буде на кожному з вас. Допоможіть іншим, скажіть правду, але правду, якою її бачить Бог і пише Слово Боже, а не тою, якою вам нав'язали, або вам хочеться про неї думати або говорити. Помолимось разом. Добрий Господь, благаю Тебе, благослови нас в цьому дні. Наш народ, нашу країну, захисти, зупини ворога, Господи, і даруй, щоб ми дійсно могли бути вірними Тобі і проповідувати Твою істину, Твоє Слово, а не надумані історії. Благослови, Господи, наших ворогів, милістю Твоєю і мудрістю Твоєю. Допоможи їм зупинитися і не творити зла, вбивств і беззаконня. Тому що Ти, Господи, праведний суддя, Ти віддаси кожному. Нехай Твоя милість буде на нашому народу. І, Господи, нехай Твоя любов веде всіх нас в ім'я Ісуса просимо. Амінь. Друзі, гарного дня, Божого благословіння вам. І нехай Божа любов і Божа милість веде кожного з вас.